Шановні глядачі, ми продовжуємо цикл програм «Second Style». Сьогодні розповімо вам про спортивний стиль. Спортивний стиль – це стиль, який вирізняє молодь. Загалом, коли говорити про його особливі ознаки, це є демократичність, це є свобода, це є вільність рухів, це загалом, якщо говорити так, динамічність і впевненість у собі. Його обирають особистості, що є незалежними і які хочуть фізично розвиватися. Сьогодні нашою моделлю залишається Тетяна. Тетяна, ми сьогодні спробуємо зібрати спортивний стиль, який підійде тобі. На твою думку, чим він тобі підходить, чим подобається і чому ти би обрала саме його? Тому що він зручний, практичний і стильний. Супер. Отже, ми продовжуємо шукати те, що нам підійде. Тетяна, маємо асортимент одягу, але перед цим декілька слів з приводу того, яким чином сформувався спортивний стиль. Якщо ми говоримо, власне, про 20-те століття, то саме тоді він став найбільш популярний на рівні із класичним. Чому? Тому що люди почали займатися спортом. Ось ми тут бачимо зимові штани, так? Тобто для кого вони підходять? Для лижників. Бачили штани. О, штани для велосипедистів, так? Тобто вони теж фактично склалися на ґрунті розвитку певних напрямів у спорті. Бачимо тут футболки. Бачите? Зверніть, будь ласка, увагу на різноманітність кольорової гами. Тобто у спортивному стилі немає, по суті, ніяких обмежень з приводу кольору. Хоча зараз дуже є популярним, скажімо так, екологічний такий аспект питання і ухил саме на відтінки зеленого, відтінки салатового, які акцентують увагу на екологічній проблематиці. Друзі, особливість цього спортивного стилю є те, що його можна міксувати абсолютно з іншими стилями, поєднювати, як ми колись казали, непоєднюване. Спортивний стиль дозволяє людині бути максимально вільною. Найвідомішими елементами спортивного стилю є лосини, майки, футболки, пуховики, елементи з одягу комбінзона, ну і також багато-багато іншого одягу, який дозволяє людині почувати себе вільно. Друзі, ми розпочинаємо обирати наш сьогоднішній спортивний стиль. Але перед цим хочу розповісти вам про окремі елементи його. Це є певні аксесуари, які підкреслюють його особливості. Варто виділити в'язані шапки, трикотажні шапки, ремінці, браслети. Ну, зрештою, це можуть бути бандани, бейсболки, все, що підкреслює вашу індивідуальність і особливість. Тетяна, як на справи? О, непогано, досить непогано. Так, тут ми бачимо джинсові куртки. Якщо пам'ятаєте, ми говорили про те, що можна поєднювати різні стилі у спортивному стилі. І таке класне спортивне плаття. Ну, давай подивимося, що в нас вийде. Отже, друзі, ми обрали одяг, а зараз нам потрібно обрати взуття. Слід зазначити, що взуття має бути комфортним, без каблука і на танкетці. Наша модель сьогодні обрала кросівки. Ну, подивимося. Шановні глядачі, сьогодні ми завершуємо нашу програму про спортивний стиль, а від себе добавлю, рекомендую вам залишатись завжди впевненими, унікальними, вільними, сміливими. І найголовніше, формуйте власний неповторний бренд. В цьому вам допоможе мережа магазинів Second Brand.